На годинку 17:30 за півгодини має приїхати кандидатка президента Юлія Тимошенко. Рух транспорту на перетині вулиць Соборної та Шевченка перекрито. Вночі тут встановили сцену та огорожі. За правопорядком слідкують 300 правоохоронців. Про це повідомив начальник охорони публічного порядку Сергій Мазунін. На Соборні збираються люди. За інформацією правоохоронців, заявлено 10 тисяч осіб. Підтримати. Так. Чекаємо лідера нації, Ісуса Христа, прекрасного полу, Господь Бог послав, запишіть. Да? І подивіться, де люди миколаївські, хоч би 100 тисяч прийшло і хочуть жити добре. У мене багато друзів з міста Миколаїв, і вони кажуть, приїжджай сюди, тут агітація Юлії Тимошенко, ось я і приїхав. Це справжній соціальний президент. І тільки ця людина, це одне. Друге, я вам скажу, в мене було багато спілкувань по життю. Ви знаєте, який я висновок головний виніс? Що саме краща особа в житті – це жінка. 18:10. Кандидатка в президенти ще не з'явилася. Замість неї на сцену виходить співак Олександр Пономарьов. Зустріч з Юлією Тимошенко та виступ співака анонсовано в один час – о 18 годині. Крім того, деякі миколаївці отримали смс-запрошення на концерт співака. Юлія Тимошенко виходить до миколаївців о 18:26. Комусь потрібна наша земля, наша країна, все, що у нас є, але комусь точно не потрібні українці на нашій землі. А я би, як людина, яка двічі працювала прем'єр-міністром, ніколи би вам цього не сказала, якщо б я в цьому не розібралася досконально і до кожної літери. І я хочу вам сказати, те, що з нами роблять, життям не називається. Це людина-кандидат, який вже має величезний досвід у виборчих кампаніях. Вона якраз та людина, той кандидат, яка обіцяє все. Наскільки я розумію, їй відводиться роль після виборів, це вже все ж таки вона буде боротися більше за прем'єрську посаду, а не на президентство. На захід прийшла група молодих людей з плакатами «Юлю геть». Невідомі у чорному намагалися прогнати їх. Обидві сторони конфлікту спілкуватися з журналістами відмовилися. В можливих економічних змінах. А що відбувається? Підкажіть, будь ласка, преса. Дорогі друзі, я зроблю перерву на 3 хвилинки. На свободу слова в Україні. Чому не має права показувати своє слово? Зустріч з кандидаткою тривала 1,5 години. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.